У Харкові тренується збірна України з футболу. Команда проводить збір перед товариськими матчами з Марокко та Албанією. На понеділок, 28 травня, заплановане відкрите тренування збірної. Вболівальники зможуть підтримати гравців головної команди країни під час вечірнього заняття. Воно почнеться на стадіоні «Металіст» о 18:00. Вхід на арену вільний і буде відкритий з 17:00 і до 17:30. Вболівальникам обіцяють розіграш призів від Федерації футболу України, її спонсорів і партнерів. 30 травня збірна України вилетить із Харкова до Женеви. Гра зі збірною Марокко відбуватиметься 31 травня. А 3 червня планується матч із командою Албанії.